зустрічало і свято молоді для всіх подарувало. Вітання найщиріші вам ми посилаємо, і свято наше вже розпочинаємо. Сьогодні в нашому місті на свято зібралося багато краян та гостей нашого міста. Ми раді щиро вас вітати, здоров'я й успіхів бажати. Добрий день, дорогі друзі! Доброго святкового дня, шановні гості! Ми радо вітаємо всіх присутніх зі святом молоді, святом краси, бадьорості і завзяття. А я запрошую на сцену заступника голови районної державної адміністрації Богдана Зеленчука. Слава Ісусу Христу, шановні молодь, жителі Надвірнянщини, міста Надвірний. Знаєте, в кінці червня завжди святкується День молоді. Ну, на Надвірнянщині так само ряд заходів було заплановано. Протягом тижня відбувалися спортивні заходи. І сьогодні буде концерт нашої культури, наших найкращих виконавців. Ну і після того буде святкова дискотека. Хочу сказати, подякувати відділу культури, відділу молоді та спорту за організацію Надвірнянської районної державної адміністрації. Переконаний, що з року в рік ми це проводимо свято і будемо далі проводити. Сьогодні би хотіли привітати і відзначити найкращі громадські організації молодіжного спрямування, які працюють, які залучають кошти, які спільно з нами пишуть гранти на тих чи інших, до тих чи інших донорів. І ми б їх хотіли відзначити грамотами районної державної адміністрації та районної ради. Грамотою від Надвірнянської районної державної адміністрації та Надвірнянської районної ради нагороджується громадська організація «Станиця Надвірна Пласту» Національної скаутської організації України. Керівник Олена Пинзин. Нагороджується громадська організація «Надвірнянське молодіжне товариство «Милосердний самарянин». Керівник Людмила Смуліка. Запрошуємо до нагороди громадську організацію «Молодіжне товариство «Без кордонів». Керівник Сергій Гриньків. Слава надвірнянській молоді і слава Україні! Сьогодні день по-особливому святковий, адже ми відзначаємо День молоді. Юність – час окрилених мрій та творчого дерзання, роки пошуку незвіданої дороги, різнобарв'я життя. Юність – це молодість, здоров'я, це віра у завтрашній день, саме молодим будувати нашу незалежну Україну. Пісенне вітання звучить у виконанні молодої, перспективної, талановитої Марічки Онуфреїв «Рідна мати моя Україна». Де небо синіє, що втіють поля, твоє батьківщина, твоя і моя. Там люди прекрасні, багата земля, червона калина, пакуча верба. Рідна мати моя, Україно, бережи свої доньку і сина, збережи природу. Бережи свої доньку і сина, бережи.
рідна мати моя, Україно, бережи свої доньку і сина, збережи природу. В дарунок від Марійки «Ріка печальна». Стане стія, там тишина в круги, і шикопина течія на моє береги. Там найду спалені мости, і у безмежну даль, між берегами самоти тече ріка печаль. Між берегами самоти тече ріка печаль. А коли скопання, тут так велика, свечена до рання, чиста істинка, свечена до рання. Росте поту трава, і ніжна пісня солов'я серця не зігріва. Там, де розстались я і ти, на жаль, на жаль, на жаль, між берегами самоти тече ріка печаль. Між берегами самоти тече ріка печаль. А коли скокання, з вечора до рання, чиста істинка, нашого кохання, тут тепла ріка. А коли скохання, тут тепла ріка, з вечора до рання, чиста істинка, з вечора до рання, чиста істинка. Україно моя, ти колиско козацького роду, ти заново зродилась, немов немовля. Рідна земля моя, ти здобула жаданну свободу. Україно, ти пісня моя, музичне вітання для вас та з любов'ю до рідної неньки України. Від дівчини красуні Марічки Найко, будинку культури села Лісна Тарнобиль. Виростала я на Україні, виростала де грона калини, що весни під вікном розсвітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя.
Thank you.
гучніші оплески прошу. А я запрошую на сцену романтика Красеня Легня із села Лісна Тарновиця. Він вам подарує пісню «Ніченькою темною». Зірка й небо злетіла, до мене кохання прийшло. Може, і ти не хотіло, а мене прийти не могло. А сльоз змінили на сміх. Любов подолає на пасті, любов не згадає про гріх. Кохання прийшло, може й ти не хотіло, але не прийти не змогло. Сонце і місяць єдине, у тобі кохана сплели, і ніжні коротші хвилини у нашій любові лили. Готовий тебе лиш кохати, і сил вже немає боротись з любов'ю. Я все віддаю, тільки будь лиш зі мною. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не віддам. Ти моє небо, небо, небо. Моя радість, ти моя ласка, я вірю у вічне кохання з тобою, я все віддаю, тільки будь лиш зі мною. Тебе не віддам, ти моє небо,
виконанні вокального дуету у складі Марії Найко та Віктора Дем'янієва прозвучить пісня «За тобою». Кровіним стану я рікою, візьму крила птаха летіти за тобою, тільки щоб ти поруч була зі мною завжди. Я лечу до тебе, чуєш, ти чекаєш, ти, я за тобою.